Всім привіт! Мене звати Саша Філіп, вітаю вас на моєму каналі. Пам'ятаєте, я вам показувала ось такі агатові кулони, я їх назвала шедеври, тому що вони дійсно з неповторним своїм малюнком, дуже гарні і всі дуже різні, з різними включеннями, з якимись такими паличками. Дуже красивезні кулони. І я тоді ще роздумувала, що з ними робити. Ну, і от одна з ідей моїх була оформити їх в срібну рамочку, ну, принаймні деякі з них. І от, власне, сіла я робити дизайн цієї рамочки. Ну, зі сріблом я особисто не працюю, але, ну, власне, робити рамочки зі срібла я не вмію. Але я подумала, що можна знайти ювеліра, принести йому свої ескізи рамочок, ну, своїх ідей, і, можливо, порадитись з ним і замовити, щоб він виготовив рамочки за моїм дизайном. Для цієї ідеї я вибрала ці два кабушони, тому що він прозорий, і я його не хочу точно ніяким чином ні на що приклеювати, ні на що обшивати його, тому що він втратить свою ось цю прозорість і свою красу, частину своєї краси. А цей мені просто дуже підійшов і за формою, і за... Ну, от захотілося саме його зробити. Чогось він мені такий сподобався. Зразу всі не берусь, тому що, ну, по-перше, я не знаю, що з цієї ідеї взагалі вигорить. Подивлюсь, як людина впорається чи не впорається, і чи знайду я взагалі таку людину, яка впорається. Ну, з чогось треба починати. От я взяла ці два кулони. І, до речі, цін я до сих пір не знаю, що це буде за цін. Чи виправдано це буде взагалі, чи ні. Ну, але от хочу з цих двох кулончиків розпочати. Значить, що я тут собі... З чого я розпочала роботу? Значить, я собі накидала тут різні ідеї. Ну, от один трикутник або шонта. Я собі думала, в принципі, як можна обіграти цю трикутну форму. От я собі тут накидала різні варіації, що можна зробити з трикутничками. От, багато тут в мене було всяких ідей. Найбільше мені зайшла ось ця ідея. Ну, це просто був схематичний трикутник, який я, ну, власне, як рамочку обвела і видовжила його форму ось сюди. А потім я подумала, ну, давай прикладу реальний трикутничок. І вийшло, ну, так, що він, ну, бачите, за формою трошки не співпав. І це мені дало нову ідею, що якщо ось цей кут починати не з основи трикутника, а інакше. Тобто, отак, щоб був тут сам трикутник, а ось тут ось ця основа, не основа, ну, ось такий елемент. Значить, як би це виглядало? Уявляємо, що це все срібло, так? Можливо, срібло з позолотою, можливо, чисте срібло, не знаю, я ще не думала. Ну, так би це виглядало. Такі, як розширені такі крила, так, зверху вузенькі, знизу розширюються. Тонесенька рамочка сама по собі, ну, по периметру цього трикутника. Ось це я намалювала собі внутрішню, ну, рамочку, за яку, ну, тобто срібло буде ось так, так, по периметру йти ось такою, якби, смужкою, щоб тримала цей кулон. А зверху плаский листок срібла, ну, щоб так було. Ось. Отут єдине, що я не знаю, як зробити. Чи щоб це була просто така, як, ну, сріблястий такий елемент, а ось тут пустий простір. Або повністю ось це все металеве. Це я вже буду радитись з майстром. І так само і тут. Чи зробити просто такі тоненькі, як трубочки, ну, не трубочки, а металеві такі, так? Чи зробити, ну, щоб тут був пустий простір між ось цією рамочкою і цим елементом. Або ж це буде вже така підложка повністю металева. Ну, от, якось так.
така в мене ідея. Далі, думаю, ну, попрацюю ще з цим. Що ж можна придумати з цим кулоном? З цим кулоном трошки інакша історія, тому що він зверху трошки ширший, ніж знизу. І тому я довго думала, як це обіграти в формі, щоб цього було непомітно. Ну, власне, тут у мене була купа ідей, але вони мені не сподобались, врешті-решт. Ну, що я собі думала? Я думала якось витягнути цю форму до якоїсь фігурки, так, щоб не було помітно оце. Перевернути його так, щоб воно було знизу ширше, а зверху вужче, теж не гарно, тому що тоді темні кольори опиняються зверху, більш важкі, так? А прозорість ось ця донизу. І воно якось теж не виглядає. Щось не те. І, якось, бачите, знизу легко, а зверху важко, негарно. Тому все ж таки ось так я хочу зробити, але треба якось врівноважити цю форму. То я думала собі зробити рамочку і тут гралася з амплітудою цього кута, якщо так можна взагалі сказати. Тобто думала спочатку ось так зробити. Потім думала, може менше зробити, щоб просто як, так, трошки згладити цю форму. Думала, можу навіть ось ці до овалу звести. І за рахунок цього не буде помітно цієї різниці. Але ці всі ідеї мені не сподобалися, я їх забракувала. Далі в мене були ще ось такі ідеї. Ось ця була ідея, яка мені сподобалась. Тобто зробити ось так цей кулон, а ось тут така підложка металева би виглядала. Тобто це повністю було б заповнене металом, так? Сріблом. Але тоді в мене виникає питання, тобто врівноважити ось цей низ я врівноважу, тут без проблем. Але тоді ось цей бейл, тобто тоді зміщується центр рівноваги. І тоді цей бейл, якщо б він був посередині цього каменю, тоді він буде перекошений, цей камінь, висіти трошечки ось так, нахилятись, тому що цей кут буде важчий металом, і він буде, можливо, ось так якось хилитись. І тут велике питання. Потім я думала просто зверху нічого не робити, так, а знизу зробити просто таку, як дужечку. Щось теж не те. Все мені було не те. І от ідея, на якій я зупинилася, ось ця, в мене вже місця не було де малювати, хотілося це на одній сторінці вмістити. Значить, ось це основа кулону, так? А ось тут зробити такими двома металевими, не знаю, як це сказати, шматками металу, так? Ніби раз паличка і два паличка, і таке, як заокруглення. Не знаю, чи воно вийде, чи ні. Якось так. Тоді воно якось і форма врівноважиться, згладиться, так? І щось таке цікаве буде. І зверху зробити так само, і в цю краплю вже просунути шнур там, чи ланцюжок, що там буде, на чому він буде кріпитись. От якось так. Тут так само ось це я позначила то місце, де зі зворотнього боку буде срібло, за яке буде триматись. Тобто ось ця рамка, яка буде тримати безпосередньо сам камінь. Ви зрозуміли. Ось. Залишилось тепер дійти до майстра, верніше знайти майстра, дійти до нього і порадитись. Якщо все вигорить, то нехай мені зробить. Тоді я вам покажу, що з цього вийшло. Так, я сьогодні отримала свої кулони в сріблі. Знайшла я майстра, ми з ним довго розмовляли, я йому показувала свої малюнки, він погодився зробити. Дивіться, що вийшло. Перший кулон, ось цей трикутний. Ви бачите, що він відрізняється. Дизайн відрізняється від того, який я малювала. Тобто тут ще були такі крильця, такі невеликі, так? Але майстер зробив, як зрозумів. Взагалі, це особливість турецьких майстрів. І взагалі будь-яких турецьких робітників. Національна риса, можна сказати. Якщо ви з ними про щось домовляєтесь, вони погодяться, вони скажуть так, звичайно. Навіть якщо вони не зрозуміли, чого ви від них хочете, вони все одно погодяться і зроблять так, як зроблять.
От. Ну, власне, ви знаєте, ну, в принципі, до цього колона у мене особливих претензій немає. Таке під старовину трошки вийшло, така ніби як етніка. Тут він зробив якісь насічки, такий ефект м'ятості. Ось, досить охайно, і бейл цей. Ось, і позаду, так, як я і хотіла, так, як я йому і малювала і пояснювала. Тобто тут, в принципі, тільки оцих крил не вистачає. Ось, ну і все. От. Але ще є другий колон. І зараз я вам його покажу. Дивіться. Тут він просто зробив тоненьку рамочку. Перше, що кидається в очі, він зробив її не тою стороною, якою я хотіла. Так, я хотіла, щоб ось так був візерунок. Ось так, щоб бейл був з цього боку. А він зробив навпаки. Але це найменша з проблем цього бейлу, цього колону. Ну, перше, дивіться, як тут все позаливав він клеєм, коли клеїв цю срібну рамку до каменя. Подивіться. Ви бачите? Ну, жах, чесно кажучи, це жах. Я сподіваюся, що мені вдасться чимось відтерти цей клей, але не знаю, чи це можливо. Я спробую, звичайно, але не впевнена, що це вийде. Ну, дизайн зовсім інакший, ну, окей. Просто рамка, так просто рамка, але навіть ця просто рамка, подивіться, де розміщений сам бейл. Він розміщений не по центру, от зовсім. Ви бачите, що бейл зміщений ліворуч, так? От центр десь ось тут, а бейл ось тут. Перша, верніше, це вже не перша, наступна скарга моя. Подивіться на ось цей, на ось цей бейл. Що це за пляма? Ну, невже не можна було зробити охайно? Чи це клей, чи це він тут паяв, і ці сліди цієї спайки якось не прибрав. Ну, от що це? Це наступна. Наступна. Окрім того, що цей бейл знаходиться не по центру, він ще криво розміщений, подивіться. Тобто, якщо тримати колон рівно, так, як ми вважаємо, що він висить, ось ця частина бейлу знаходиться не паралельна цій стороні, так? Вона трошечки якби під кутом. Ну, тобто, скоріш за все, цей бейл буде трошки перекошений, ну, коли буде висіти на ланцюжку або на шнурі. Наступне. Це тільки фасадна частина. От, дивіться. Задня частина. Ну, от що ви можете мені про це сказати? Чесно, я сьогодні над цим колоном плакала. В прямому сенсі цього слова. Я так розстроїлась. Я така була сумна. Ну, це жах. Знову ж таки, подивіться на цей клей, заляпаний скрізь. Якась біла штука. Може, це якийсь теж особливість клею. Не знаю, ну, скрізь. Далі, наступне, бейл, подивіться, наскільки він кривий. Тобто він, ну, повністю кривий. Якщо тут порівнювати, бачите? Він який з цього боку, такий і з цього. А тут. Ну, просто. Ось. Ну, ось таке. Оці ось штучки. Він сказав, що площина трошки, ну, товщина, площина, камінь трошки кривий, тому йому було легше закріпити ось цими. А, ще одна особливість. Він це казав не мені, тому що забирала, це не я, а забирав мій чоловік, тому що так вийшло, що йому було зручно якраз сьогодні під'їхати туди, а мені було незручно. Ну і от, скажіть мені. Вже і чоловік сьогодні вислуховував. Ну, людина ж має очі. Вона ж бачить, що вона забирає. Ну, от скажіть, що це таке? Якщо він не погодився би переробити, ну, хоча б ціну знизив би. Ну, власне, от таке от щастя. І що врешті-решт?
Сам камінь ось цей коштував $4. Окей. За роботу і за рамку, за кожен камінь, цей майстер взяв $15. І от скажіть, ви видали б за ось цю роботу $19? От я б змогла його продати за $19? Ну, по-моєму, відповідь очевидна. Отак от. Ну, бачите, в принципі, добре, знаєте, радію, що я не здала всі 4 колони. Радію, що один колон все ж таки, ну, на мою думку, цікавий вийшов. Такий в турецькому стилі, такий трошки етніка, трошки такий нерівний, але в цій нерівності є свої якісь плюси. Ну, а тут, бачите, таке відчуття, що робили цю рамку зовсім різні люди. Зовсім 2 різні майстри. Це робив один, а це, знаєте, віддав своєму онуку, сину, не знаю, погратися. І, до речі, що ну, цей майстер досить непоганий, у нього там у вітрині досить гарні вироби. Ну от, якось так. Пишіть свої думки з цього приводу. Можете мені поспівчувати в коментарях, може мені стане легше. Дякую вам за увагу. Бажаю вам всього доброго. Бувайте!